Сьогодні 25 жовтня. Я не буду зараз підводити ніякі підсумки, що у нас там відбулося за останній місяць. У нас менше, чим як за два місяці, буде мій звіт річний, як завжди ми робили. Я прозвітую, що було зроблено, що не було зроблено, які у нас плани на наступний рік. Зараз я хотів би зупинитись коротко на тих подіях, які відбулись в жовтні місяці в Голованівському районі. Чесно кажучи, я очікував, що буде якісь пояснення або якась оцінка народного депутата по нашому округу Збіта Юрія Михайловича. Я чекав, і мабуть все населення Голованівського району чекало, що буде якесь пояснення десь на сайті голови Голованівської районної державної адміністрації Ковердяги Юрія Миколаївича. Але на превеликий жаль, всіх щось заціпило, це мабуть від тої несподіванки, яка трапилася з їхніми близькими друзями. Почнемо з Гайворона. Ви звернули увагу, що в соціальних мережах висвітлювалось те, як люди піднялись проти свавілля чиновників і депутатів Гайворонської міської ради. Що послугувало причиною? Причиною послугувало те, що під кінець року захотіли зробити за 7 мільйонів лабораторію і за 5 мільйонів побудувати стадіон. Ну, зрозуміло, ну, хто взиму будує стадіон і зрозуміло, яка лабораторія. Це просто-напросто хотіли почупити залишки бюджетних коштів, які у них є на рахунках. Але коли люди вийшли, самостійно вийшли, ну, Гайворон завжди відзначався такою волелюбністю, да, самостійно вийшли на протести, голова не вийшов до них, Валуйко, просто втік. Але потім з'явилось пояснення таке сфальсифіковане, що бюджетний кодекс України забороняє громадам фінансувати Збройні Сили України. Тобто люди вийшли з протестом, що якщо в тебе є зайві кошти, спрямуй, будь ласка, на Збройні Сили України. Спрямуй на закупівлю обладнання, паливно-мастильних матеріалів, тощо для зміцнення і допомоги Збройним Силам в протистоянні з російською агресією. Відповідь – бюджетний кодекс це забороняє. Я хотів би пану Валуйку привести витяг із статті 91 Бюджетного кодексу України, де це абсолютно воно не заборонено. У разі наявності фінансової можливості в місцевому бюджеті за умови забезпечення визначених законодавством делегованих та власних повноважень, можлива підтримка підрозділів Збройних сил України. Проте лише шляхом передачі субвенцій з місцевого до державного бюджету. Я взяв за приклад, що нами було зроблено. Да? Ми і в минулому році, і позаминулому році допомагали, ви пам'ятаєте, приймали рішення, надавали субвенцію і Службі безпеки України, і Національній поліції. І купували для військових частин відповідне обладнання, які запасні частини. Тобто це абсолютно все не заважає, все це від лукавого. Тому що якщо взяти бюджетний кодекс, то чомусь, наприклад, для того самого пана Валуйка, бюджетний кодекс не заборонив відвідати за не свої кошти Сполучені Штати Америки. У нас ще один мандрівник там є, Шимановський, в Новоархангельську. Той пів Європи за бюджетні кошти витратив, об'їхав пів Європи. Він любується красотами європейських країн, замість того, щоб будувати Європу в себе, Новоархангельську. Він зараз катається по Україні. І це прекрасно. Бюджетний кодекс їм це не забороняє. Бюджетний кодекс не забороняє ні Валуйку отримувати 113 тисяч на руки одноразово, ні Шимановському 112 тисяч, ні голові Надлицької громади джипа купити за 950 тисяч в своє користування за бюджетні кошти. Це бюджетний кодекс не забороняє. А що забороняє, наприклад, якщо є такі зайві кошти, зробити безкоштовне харчування дітей в дитячому садку і в школах, як вони обіцяли міністру освіти, коли він відвідував Голованівський район. Нічого в цьому напрямку не робиться. Що заважає купити сім'ям тих, хто зараз захищає нашу батьківщину, забезпечене паливом на зиму? Ніхто не заважає. Але нема бажання, є тільки бажання поцупити. Хочу зазначити, знаєте, я подивився в єдиний реєстр судових рішень. Пан Валуйко Роман Тарасович, я йому просто хочу нагадати, щоб він не забув. 10 листопада 2023 року о 13.30 буде розглядатись його кримінальна справа в Дарницькому суді міста Києва. Суть справи
Кримінальне переслідування Валуйка Романа Тарасовича. Прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Тобто Роман Тарасович, він вже такий фахівець в цій галузі, там проби на ньому нема де ставити. І ми будемо сподіватися, що суддя Дарницького суду Коляденко винесе справедливе рішення і позбавить Гайворонську громаду від такого кадра, який розтягує бюджетні кошти і при цьому заявляє, що Збройним силам України допомагати не можна, тому що Бюджетний кодекс України це забороняє. Наступне. Відбулася така знакова подія, знаєте, як затримання, до речі, я хочу додати, Гайворонська громада – це єдина громада в Голованівському районі, де найбільше загинуло хлопців. 44 хлопці загинуло, 29 безвісти зникли, 6 знаходяться в полоні. І при цьому 12 мільйонів хочуть поцупити, не допомагаючи Збройним силам або сім'ям тих людей, які загинули. Оце характеристика Гайворонської громади. Честь і хвала простим людям, які там піднялись на протестні акції. Дай Бог, щоб вони довели його, а суд Дарницький довів до логічного завершення. Знакова подія у нас відбулася затримання на хабарі голови Голованівської районної державної адміністрації, районної ради, я вибачаюсь, Цобенка Руслана Олександровича на отримання хабарі 1 мільйон гривень. Ну, знаєте, там Сичка Андрій із Побузького, він зараз на фронті, він каже, написав там, каже, чомусь я не здивувався. А ви згадайте, будь ласка, три роки з цієї трибуни я в зал постійно казав, що в Голованівському районі створено стале злочинне угрупування, діяльність якого направлена на розкрадання бюджетних коштів державного бюджету, обласного бюджету і місцевих бюджетів. Такий собі трьохголовий Змій Горинич. В особі три голови. Одна голова – голова райдержадміністрації, друга голова – голова районної ради, третя голова – селищний голова. Всі пов'язані родством. Тесть, зять, брат зятя. Ну і на три голови – одна задниця, там Бугаєнко. Все. Ну, при трьох головах все рівно якась задниця повинна бути. Але президент своїм указом одну голову відсік, знявши з посади голови райдержадміністрації, а зараз Служба безпеки України другу голову відсікла. Але в чому суть? За дві неділі жодного разу я не коментував цю подію. Воно нас не цікавило, ми займалися своїми справами. Ніде нічого не розміщував, ніде нічого не говорив. Поки я здивуванням не дізнався, що мій Фейсбук заблокований. Заблокований мій і переважної більшості критиків, які проживають в Голованівську. Тобто зрозуміло, що це прилетіло з Голованівська. Далі мовчати відносно тих подій, які відбулись з цими чиновниками в Гайвороні, в Голованівській, я вважаю неетично і недоцільно. В зв'язку з цим я хочу дати роз'яснення нашому депутатському корпусу, працівникам, що відбулось, з чим пов'язано, яким чином відбувалось вимагання цього хабаря і за що. Значить, вимагання хабаря було зумовлено тим, що від Цобенка Руслана, як начальника відділу ОК «Південь», він буцімто служить в Збройних силах України, залежало, де реєструвати розташування тої чи іншої військової частини територіальної оборони. Для чого це робиться? Вони зробили такий собі кооператив. Вони реєструють на тій чи іншій місцевості військову частину. І податок на доходи фізичних осіб в розмірі 64% від основного податку залишається в місцевій громаді, де зареєстровано. Але, здійснюючи це, пани навіть населення не поставили до відома. Чому? Наражаючи їх на небезпеку. Наприклад, вони реєструють військову частину, ну, умовно, скажімо, не будемо називати ніякий населений пункт, в Голованівській громаді Іванівка, наприклад, Іванівка нехай це буде, да. Там військової частини нема. Там просто на папері зареєстрована військова частина для того, щоб це ПДФО йшло, а потім вони її опускають по сусідам своїм власним. Але для ворога, для російсько-фашистських карателів, у нас же достатньо
різного роду колаборантів, різного роду зрадників. Хтось дасть, що тут розташована військова частина, і це вже потенційна територія для нанесення ракетно-бомбового удару. Але це все очі засліпили гроші. І коли вони це робили, до певного часу у них це все добре виходило, поки голова Голованівської районної ради і за сумісництвом він начальник відділу військового округу в Одесі, так як я казав, він в окопах і служити не збирався, звичайно, при штабі, не почав вимагати хабаря. І пішов вимагати хабаря у селищного голови Добровлічківської громади. І каже, ні, війська військами, війна війною, горе горем, будь ласка, мені 5% від тої суми ПДФО, яка залишається в розпорядженні твоєї громади. Ну, знаєте, абсолютно справедливо голова сказав в Добровлічківці, каже, де я повинен взяти цю суму хабаря. А сума виходить десь біля 3 мільйонів гривень. Це треба, щоб він вкрав або в дитячому садку, або в школі, або десь те, що було передбачено бюджетом на потреби військових, і готівкою передати Цобенку. Стає питання, як би на цьому місці вчинила будь-яка інша особа? Або стати співучасником злочину, тому що той, хто дає хабар, такий же злочинець, як той, хто цей хабар приймає. Це абсолютно природно. Да. Але людина поставлена була в такі рамки, що уже ж військові частини, куди вони поставляли обладнання, автомобілі, дрони і таке інше для допомоги Збройним силам, повинна була повідомити військовим, я не можу те, що я вам обіцяв, я не можу вам поставити, тому що я повинен заплатити 3 мільйони хабаря голові районної ради і за сумісництвом начальнику відділу штабу територіальної оборони. Приведу тільки приклад. Добровлічківська громада за 23-й рік передала, було витрачено на Збройні сили 7 мільйонів 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Було передано 23 автомобілі. Ви уявіть, який розмір допомоги Добровлічківської громади на чолі з її керівником. 2 баги, 1 автогідропідіймач, незвичайна кількість запчастин та шин до авто, генератори, тепловізори, старлінги, шоломи, бронежилети та військова амуніція. Зрозуміло, в цій ситуації він повинен був, голова, попередити представників Збройних сил України, а до речі, він це обладнання і Збройним силам України, і ГРУ, головне розвідувальне управління. Да. І він приходить, чесно каже, хлопці, ну я не можу вам поставити те, що я вам обіцяв, тому що в мене просто нема коштів, я повинен дати хабар. До честі працівників ГРУ, вони сказали, подожди, який хабар? У нас війна, у нас люди гинуть. Давай ми підключимо до цієї ситуації, що це дійсно відповідає реальним подіям, підключимо центральний апарат Служби безпеки України, і нехай вони проведуть відповідні оперативні заходи для того з'ясувати, чи це відповідає дійсності чи ні. Якщо відповідає, прийняти вичерпні заходи для припинення протиправних дій з боку пана Цобенка. І тут, в Одесі, прямо біля штабу, при передачі 1 мільйона гривень Цобенка затримують. Да. От ця сума коштів біля нього, біля його ніг, 1 мільйон гривень. Стає питання, процедура вимагання зрозуміла, зафіксовано, бездоганно, встановлюють йому заставу. Ну, діючим законодавством передбачена застава по даній категорії. Йому пред'явлена підозра по статті 368 Кримінального кодексу України, частина 4. Це відповідальність від 8 до 12 років з конфіскацією обов'язкової всього майна. Вносить заставу хто? Вносить заставу двоє, один його дружок вносить з Голованівська, 4,9 мільйони. Зараз там, наскільки мені відомо,
матері загиблих написали на президента, на НАБУ, щоб перепровірили, звідки цей Шкодовський взяв ці 4-9 мільйонів, чи він їх задекларував, чи чесним шляхом він їх заробив, і чому він не в армії, чому він зброєю в руках не захищає нашу вітчизну. І другу вносить Братінов. Та є такий бізнесмен з Одеси, да, ну, можете зайти подивитися, ну, так, сумнівної діяльності бізнесмен, завод шампанських вин, таке інше, тобто хотіли брати гроші і шампанське пити. Да. І його випускають. Але зараз, знаєте, стоїть питання, а хто такий Цабенко? От де він взявся? Хто такий Цабенко, що він таких висот досяг в бізнесі, в політиці, став головою районної ради? Я Голімбієвському, Олег Дмитровичу, голові райдержадміністрації, отак в очі казав, будь ласка, ти цей джекпот зірвав, оцього зятя, да? Ти його цупи. Не перекладай, будь ласка, на плечі населення Голованівського району. Населення Голованівського району його просто не потягне. Тобто, якщо з гімна робити цукерку, загортаючи її блискучу обгортку, то рано чи пізно, чи по тим обставинам, чи по іншим, чи за допомогою Служби безпеки України, ця обгортка зникне. І та первинна начинка, яка була, вона тим і залишиться. Тут мови нема, про що тут можна говорити. Але він не послухав. Чому? Тому що зять його привчив. Знаєте, навіть Цабенко він втратив і прізвище, і ім'я. Там його не називають по прізвищу, не на посаді. Зять, і всі це знають, про кого йде мова. Зять. От зять, це всі знають, про кого це йде мова. Це такий-то, такий-то, займає таку посаду. Але він, Олег Дмитрович, мови нема. Голімбієвський в своєму житті все досяг сам. Ніхто йому нічого не дав, своїм розумом, своєю працездатністю, своїм хистом, по щаблям пройшов і досяг тих успіхів, які він досяг. Мови нема. Так як, наприклад, мене батько відвіз на тракторі на станцію Голованівськ в армію. Іди, синок, в світи незнаними шляхами. Все. І на цьому закінчилось. Або як я з Миколою Андрійовичем, до речі, розмовляв, батькові 15 років вивів за Покотилов і каже, синок, от там станція Єміловка. Вперед. Все. Всі шляхи. А тут так, джекпот зірвався. Тесть, купи мені мотоцикл. Той купує Харлі Девідсон. Тесть, купи мені, хочу тепер цього снігохода. Купує Ямаху. Хочу Лексуса. 15 автомобілів зареєстровано. Хочу квартиру. На тобі квартиру. Хочу посаду. Іде тесть, очолює комісію по підрахунку голосів в районній раді. І йде, робить його головою райради. Ну, зрозуміло, якщо тесть голова комісії рахункової, то зрозуміло, хто переможе. Ну, звичайно, зять переможе. Але у нас зараз в залі повинні бути присутні. Час. Я не знаю, чи присутні, зараз мені підтвердять. Юрій Григорович Соловей є чи нема? Є. Є. Дякую. Сергій Петрович завжди є. Олена Степанівна є? Є. Дивіться, ви у нас депутати районної ради від нашої громади. Оце ваш голова, оце, вивчає рельєф асфальту в місті Одеса. Це ваш голова. Моя думка, я не знаю, можливо вона хибна, можливо мене депутати виправлять в цьому питанні. Ви не маєте морального права приймати участь в будь-яких засіданнях Голованівської районної ради, поки там не буде розглянути одне єдине питання. Висловлення недовіри Цобенку і його заступниці, то ж те ж саме Шобло, Грабові, і зняття і відсторонення їх від посад. Все інше від лукавого. Ви згадаєте, коли голову Верховного суду взяли на хабарі. На наступний день був пленум і відсторонення від посади. Все крапка. Це треба брати, мені так здається, це брати треба за приклад. Гидко ходити буде в районну раду, де отакий голова районної ради. Це моє бачення, моє побажання вам відносно вашої роботи як представників нашої громади в районній раді. Наступне. Знаєте, тут одразу навішали ярлики, що Цобенко – це слуга народу. Ну, знаєте, ніколи він слугою народу не був. Абсолютно. І я зараз це доведу одним папірцем. Це з голови до п'ят халуй Порошенка. З голови до п'ят. Вони 5 років були при владі в Голованівську.
від Європейської солідарності, але у Олега Дмитровича така хитринка є. Зятя, наприклад, він може там в солідарність, когось там всунути в іншу партію з родичів, ну як розкласти яйця по різним корзинам. Але потім закінчується, що без яєць залишаються вони. Да. Але я хочу привести приклад і довести, що ніякого відношення, це Кузьбіт його зробив слугою народу, ніякого відношення він до слуги народу не має. От у мене в руках витяг із сайту Верховної Ради України, де 26 квітня 2019 року такий собі Собенко Руслан зареєстрував електронне звернення про присвоєння Героя України Порошенку Петру Олексійовичу. За 3 місяці це звернення набрало аж 140 голосів, і на цьому, звичайно, це все закінчилось. І зараз їхня діяльність направлена, чим гірше, тим краще. Вони не можуть змиритись, що такий великий економіст, політик, і Бог його знає, що він собі приписав Порошенко, програв вибори Володимиру Олександровичу Зеленському. І зараз їхній девіз – чим гірше, тим краще. Мене здивувало інше. Там ще є брат менший, який зараз очолює Голованівську селищну раду. І він каже, значить, його заява, що ми допомагаємо Збройним силам, та ми надаємо, та ми там, я не знаю, ми таке накупили, що слів немає. Да. Але я хочу сказати, яким чином вони допомагають Збройним силам. Вони на 10% дійсно закуповували обладнання, да, але голова не спам'ятає, хто бронежилетами з початку війни торгував по $350 за бронежилет. І ці бронежилети знаходились в гаражах Голованівської районної державної адміністрації. Хто торгував? Всі в Голованівську знають. На превеликий жаль, хоча не на жаль, і я купував у них. Тому що коли мати приходить і каже, мого сина забирають, а в нього нема ні бронежилета, ні шолома, я платив через якась черкаська фірма їхня підставна, я купував і віддавав цим солдатам, які ми відправлялись під Високого. Да. Але стоїть питання, а для чого вони там на 10% купували? А я вам поясню. Все це, що вони закуповували, воно йшло в штаб, в Одесу, де розпоряджався його старший брат. Потім його начальник робить подання, да це такий полководець у нас Цобенко, що йому з капітана одразу треба присвоїти підполковника. І йому присваюють. Потім робить подання, він такий молодець, йому треба срібного хреста дати. І йому дають срібний хрест. Але більше того, потім ще роблять подання на президента, і його нагороджують за військову службу України, витяг з указу, підполковника Цобенка. А воно сидить, воно в автозак влізти не може, зад роз'їв. В автозак влізти не може. Орденоносець, блін. Зрозуміла, да, ситуація? Яким чином, да, яким чином здійснювалася вся ця їхня діяльність? Зараз вони нову там аферу придумали в Голованівську, значить дитячий садок, який вони 10 років будують, вже він там був 23 мільйони, вже за 50 мільйонів. Зараз вони його хочуть ввести в експлуатацію, це при тому, що нема бомбосховища, і діти будуть наражатись на небезпеку. Директором призначити Богаєнку Ольгу Петрівну, да? А потім будуть виділяти бюджетні кошти місцевого бюджету на приведення в відповідність дитячий садок, який вони будували 10 років. Щоб вони собі хати так будували 10 років, як вони той дитячий садок будують. Постає питання, зараз розгорілася така, знаєте, дискусія, а як далі? Що буде? Понесе відповідальність чи не понесе відповідальність? Я думаю, понесе відповідальність. Зараз матері загиблих написали звернення до президента України з цього приводу. Написали в Національне антикорупційне бюро, його судити буде Приморський суд міста Одеси, тобто за місцем скоєння злочину. Але я просто приклад приведу. Я не думаю, що якийсь суддя в Одесі протягне лапу до грошей оцих брудних, які зароблялися на наших солдатах. Я не думаю. Поясню чому. Ну, по-перше, їх буде контролювати НАБУ, будуть вони там, де, якщо протягнуть руки, будуть там, де голова Верховного суду. Це по-перше. По-друге, один із голів суду, Малиновського суду, Лічман Леонід, син його добровольцем пішов на фронт і загинув. Це треба такою вже паскудою бути, щоб знаючи оці ситуації, коли люди йшли добровільно на фронт, коли йшли добровільно на мобілізацію, загинули, отримали поранення,
і протягнути руку, взяти в цього, хто наживався на військових, ну я не знаю, я цього не допускаю. Стає питання, відповідальність, яка повинна, санкція статті від 80, десятку він повинен получити, це мови навіть не може бути, це потрібно контролювати, щоб це контролювали люди в першу чергу. І, я думаю, люди проконтролюють, коли так піднялися, я думаю, проконтролюють. Позбавлений військового звання підполковника, і не рядовим. Рядовий – це дуже високе звання. Рядовий – це той, що перший йде в бій. Рядовий – це той, що перший приймає бій. Рядовий – це ті, що саме більше гинуть, коли йде війна. Просто написати в його військовому квитку звання. Воно! Все! Воно! А не рядовий. Рядовий ще заслужити треба, щоб рядовим бути. Але саме що цікаве, шеф оферби, в рамках цієї справи на закордонних рахунках подейкують, давайте я так скажу, подейкують, знайдено заарештовано 18 мільйонів доларів. А ви тушонку носіть. Да. Весь в орденах, медалях, а по цій справі 18 мільйонів доларів. І це ще не все. Ще саме цікаве, там буде попереду, я вас обов'язково про це проінформую. Ахне весь Голованівський район за цю ситуацію. Останнє. Знаєте, коли Служба безпеки України повідомила про затримання там і характеризуючи ці дані, і там зазначили, що в нього в користуванні 1 мільйон 120 тисяч квадратних метрів землі в Голованівському та Вільшанських районах. Думайте, да? Кількість, яка землі. Да. А хлопцям нашим сьогодні вночі привезли нас 19-го Чміленка з Ятрин. Завтра поховання. Метр на два землі. А тут 1 250 000 квадратних метрів. А нашим хлопцям метр на два. Жінка, яка з села Вівсяники загинула, п'ятеро дітей. Санітаркою була на фронті. П'ятеро дітей. А тут мільйони у його ніг. Мільйони у його ніг. В районі Голованівському 176 загиблих. 176 загиблих. 102 зниклих безвісті. 14 знаходиться в полоні. А тут жирування, мільйонні хабарі і абсолютне ігнорування допомоги Збройним силам України. Знаєте, в цій ситуації там можна тако завершити таким невеличким віршем. Ось такі у нас, брат, справи лиш для бідних, честь і слава. Тільки їм потрібна воля, тільки їм могили в полі. Оце можна характеризувати ту ситуацію, яка відбувається з чиновниками на місцях. Якщо ми не будемо виконувати і намагатись призвати їх до відповідальності, от зараз, згідно рішення уряду, створені ветеранські хаби. Для тих військових, які повертаються після поранення, які звільнені в запас в зв'язку з досягненням граничного віку, треба акумулювати роботу цих хабів не тільки в частині якоїсь психологічної підтримки, а направити їх, щоб вони контролювали органи місцевої влади ось звідси до Голованівська. Хто б це не був і кого б це не стосувалося. Там зараз загрози і погрози, які висловлюють відносно тих людей, які висловлюються, блокують в Фейсбуці, погрози йдуть. Ми пам'ятаємо, як там пенсіонерки взрив пакет в Перегонівці кидали під ноги. Ветерани, де, Віктор Васильович, треба скоординувати діяльність, щоб ми не обмежувалися тільки територією нашої громади, а всі 10 громад, всі ветерани, як один кулак виступили проти отаких чиновників, отаких хабарників, які підривають обороноздатність нашої країни. В Голованівську все, що потрібно, зробити там треба, представництво. Я допоможу, надам безкоштовно приміщення, оргтехніку, все, що необхідно для відповідної роботи, для того, щоб це було налагоджено все, і щоб люди, які виступають відкрито і чесно проти цього свавілля, були захищені саме вами, тими людьми, які пройшли фронт. Оце коротко те, що я хотів вас проінформувати відносно діяльності і подій, які відбулися в жовтні цього року. А зараз переходимо до порядку денного.